що відбувається в районі Авдіївки станом на зараз, ми дізнаємося від Сергія Цихоцького. Це офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава! Вітаю теж вас. Отже, розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація в районі Авдіївки от станом на тепер? Напружена постійно, як почалася з 10 жовтня ці повні атаки. Але вже останні три дні, скажімо так, характеризуються більш-меншими. Спроби продовжуються, але не такі інтенсивні, як були на початку. Тобто вони щупують, пробують малими групами, пускають піхоту, а в більшості свої це артилерійські обстріли, авіаобстріли, звичайно, дрони. Дрони – це біда, саме на сьогодні нагальна така. Угу. А як відомо, росіяни заходять з півдня і з півночі, намагаються замкнути оцей котел. Чи відрізняється якось оперативна ситуація на півдні і на півночі, на флангах? Є трохи, да. Трохи, скажімо, від у наших сусідів більш інтенсивніше йде бій, нас трошки менше, але це міняється, це... Вони постійно щупають нашу оборону. У них така тактика. Якщо на що вони сподіваються, невідомо. Вони думають, що десь хтось проспить, чи може там зійде з своєї позиції, але такого бути не може взагалі. Ми повністю на готові, всі знаходяться на своїх бойових розрахунках, місцях, координатах, там, де потрібно, і виконують прямі обов'язки. А як щодо логістики, ворог обстрілює шляхи до Авдіївки, це відомо. Чи вдається підтримувати стабільне постачання? Вдається. Вдається. Все працює, так. Як, яким чином, ми не будемо розказувати. Розкажемо це після того, як... Я абсолютно вас розумію і не вимагаю подробиць. Ще напередодні президент Зеленський в розмові з британським прем'єром сказав, що росіяни втратили мінімум бригаду у спробах оточити Авдіївку. І от сьогодні міністр оборони сказав, що вони втратили там десь 4 тисячі вже людей. Такі величезні втрати, вони впливають на те, як вони ведуть бойові дії? Чи змінюється у них щось у тактиці, наприклад? Теж. Це видно навіть по поведінці тих наступаючих малих штурмових груп, які пробують іти. Тобто, є ідейні, які там їм все одно, мабуть, під яким дією алкоголя чи наркотиків. Але ми знаємо точно, що вони примушують, заставляють, вилавлюють і під загрозою, путем шантажа і обману направляють людей в атаку своїх людей, якщо їх так можна назвати людьми. Тобто це у них методи ще часів Другої світової війни, вони їх так і використовують. До речі, нещодавно представник Білого Дому Джон Кірбі, він розповідав на брифінгу, що росіяни розстрілюють тих, хто не хоче йти в атаку під вогнем нашої артилерії української. І навіть цілим підрозділам погрожують розстрілами. Тобто ви маєте такі факти, так? Ми теж маємо інформацію, що напередодні, скажімо, штурма, коли, верніше, почалися вже активні штурмові дії під Авдіївкою, цілі підрозділи їхніх військ, там, десятки і більше зі зброєю покидали свої місця розташування перед тим, як ми їх мали направити на виконання бойових задач. Така теж інформація була. І вони там піднімали гелікоптери, щоб їх знайти там. Що з ними далі буде, ви розумієте. Або їх б'ють, або їх кинуть під загратотряд вперед на живу в атаку. Це вони, в принципі, робили. Коли вони вивозили, після того, як перші дні було знищено велика кількість бронетехніки, вони почали вивозити їх на простих Уралах, неброньованих, на поле бою. Тобто вивезли, як в тірі, викинули, а ми по ним працюємо. Всі, хто бачить, тільки по ним працює.
До речі, щодо втрат бронетехніки. В Інституті вивчення війни заявили, що втрати росіян під Вугледаром торік, взимку, що вони завадили росіянам вести ефективні механізовані атаки навесні, на інших частинах фронту. А втрати біля Авдіївки, за даними цього інституту, вже значно більші, ніж були під Вугледаром, саме в техніці. І вони мають нібито ще більше підірвати наступальні можливості Росії, от саме в довгостроковій перспективі. На вашу думку, ви погоджуєтеся з такими висновками? І взагалі з тим, що втрати в техніці от аж настільки масштабні у них? Я вважаю, що загальна комплексна боротьба, яка ведеться із простору інформаційного, зі сторони державних органів влади, збройних сил, це дає свій результат. Але треба не забувати, що ворог втрачає і все одно готовиться до нових атак. У них це як манія якась. Уже досягти якогось успіху для того, щоб виконати побаганки свого там вождя, сподіваємося, вже може мертвого нарешті. От така у них манія. Логіки в їхніх діях ніякої нема. Перспективи теж нема. Людей вони свої не бережуть. Тому у нас задача одна: поки вони на нашій землі, їх знищувати. Знищувати для цього, що тільки можемо. І ми це будемо робити, і робимо, і будемо стояти на своїх позиціях максимально. Різниця дуже велика. Вони окупанти, і вони вже це знають. А ми на стороні добра, ми на стороні своєї землі. От за нами наші рідні, близькі, за нами наша країна. Пане Сергій, а от за вашими спостереженнями, яку техніку вони більше використовують? Це щось нове, чи це більше розконсервована, можливо, якась техніка з радянських складів ще? Звичайна техніка, яка йде там, Т-72, танки в основному йшли на нашому напрямку, БМП-2. От, нічого такого, якогось новітнього немає, і дуже старого ми теж не бачили на нашій ділянці. От, скажу так, що за перші там три дні тільки силами наших підрозділів бригадних було знищено більше 500, ну, скажімо, більше 500 кількість. От, а за цю добу, от останню на ранок, інформація була десь більше 30 вбитих і поранених. Ну, там розумієте, якщо він поранений, не факт, що він ще виживе. Його там заберуть. От, з поля бою нададуть медичну допомогу. Тому що приклади, які були ще з-під Херсона, коли ми отримали інформацію на початку, можна сказати, цього повномасштабного вторгнення, коли вони закопували своїх тяжко поранених разом з загиблими. І це нам розказували мешканці, які чули ці стони під землею. Вони їх просто засипали в землю, щоб не возитися з ними, не лікувати. Ну, це взагалі, це я не знаю, як це можна реагувати на це. Це весь світ просто повинен одночасно, і вся країна, в тому числі наша, в першу чергу, взагалі байдужик не повинно бути до цього. Це варвари, реальні варвари. До речі, щодо поводження з росіянами, от Центр нацспротиву, він повідомив нещодавно, що в Курській області росіяни створили табір, куди зганяють так званих відказників, щоб потім їх пускати на м'ясні штурми в Авдіївці. Ми пам'ятаємо, що вони схожу тактику застосовували у Бахмуті. Наскільки ефективною є така тактика оцих загонів смертників? Я не думаю, що воно... Ну, розумієте, воно все одно це... Це ворог. І якщо він попадає, він вже як загнаний звір, йому куди діватись? Там можуть вбити. Но тут, ну тут вже піде, все одно ідейно вони наші вороги. І його треба на нього витрачати час і набої, і увагу привертають. От, і інші там стоять ззаді і дивляться, звідки на нього стріляють, і потім туди летять ті ж самі дрони от на цій позиції. Тому що це робиться постійно. От таке ставлення у них. Але всіх їх треба, і тих, всіх треба знищувати, допоки вони не повернуть свою зброю проти своєї ж влади. А загалом, якщо порівнювати тактику росіян, та, що була в Бахмуті, і та, що зараз в Авдіївці, чи є якась різниця? Можливо, в інтенсивності артилерійських обстрілів, чи ще в чомусь вам видніше? Я скажу так, щоб нас чули. От ми сьогодні кажемо, що завдяки партнерам закордонним, завдяки професіоналізму наших
мужніх артилеристів. Це каже не тільки про свою бригаду, а й про наших сусідів, які дуже професійно, чітко на відстані можуть давати відсіч, розумієте, ворогу. Це, ну, і всі інші підрозділи, да, і піхота, і протитанкісти, і робота інженерних груп. Це все комплексна робота одного механізму. Коли все це працює, ми будемо їх знищувати. А вони, як методички писали у них там в цих уставах Красної армії, от, так воно і на сьогоднішній день тільки помінялося, що це Російська Федерація. От. Нічого не міняється. Ставлення до людей не міняється, саме головне. От. І не міняється взагалі відношення до людяності, до норм міжнародного права. Ну, тут такі речі, які треба всім звертати на це увагу. Пане Сергій, дуже вам дякую, що знайшли час з нами поговорити про ситуацію навколо Авдіївки і за те, що захищаєте Україну. Низький вам уклін. Це був Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка.